Всім доброго дня. Це український парламент. І сьогодні тут до українського народу звертався найпопулярніший в Україні політик, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Борис Джонсон сказав очевидну тезу: Україна обов'язково переможе. Це демократія проти тиранії, це воля проти утисків, це право проти безправності, це добро проти зла. І саме тому Україна має перемогти. Він захоплений подвигом і звитягою і української армії, і українського народу, який своїм спротивом показав, що нас не перемогти. І Путін здійснив найбільшу свою помилку, коли вдерся в Україну. Власне, сьогодні з Україною весь цивілізований світ. Очевидно, що ці важкі історичні дні увійдуть в підручники. І в першу чергу, коли Україна сьогодні, наш народ показує всьому світу, як потрібно боротися з авторитарним режимом. От деякі фрази і меседжі Бориса Джонсона я поділяю на 300%, записала їх спеціально і сподіваюся, що народні депутати від різних фракцій, а також президент Зеленський, його офіс, які були присутні сьогодні в залі під час звернення Бориса Джонсона, також це почули. Дійсно, що найпотужніший оберіг проти авторитаризму – це вільні медіа і сильний парламент. Джонсон підкреслив, що в Британії, в Україні є вільні медіа, є сильний парламент, і це є оберіг наших країн від парламентаризму. Так і є, і тому не варто навіть під егідою воєнного стану згортати демократію, закривати телеканали і якось там обмежувати опозицію в її правах. Тому що насправді українські воїни, українська тероборона, наші волонтери, все суспільство, яке сьогодні захищає країну, бореться в першу чергу не лише за садок вишневий коло хати, а за те, щоб цей садок вишневий був в демократичній європейській країні, яка не має нічого спільного з руським міром і з путінським тоталітарним режимом. Коли ми бачимо героїзм українців, коли ми бачимо їхню сміливість і особисту мужність вашого провідника Володимира Зеленського, ми знаємо, що Україна переможе. І ми в Україні зробимо все, що змога і все, що треба, для того, щоб Україна постала знову як незалежна, суверенна, незагрожена країна. Також Джонсон зазначив, що провідник, який опирається на страх і лизоблюдство, завжди програє. Путін точно програє. Дуже важливо, щоб і в Україні ніколи наші вожді, наші лідери, наші провідники не опиралися на лизоблюдів і не ґрунтували свою владу на страху, а тільки на взаємоповазі і на демократії. Ну, для мене це абсолютно засадничі позиції і акценти. І, власне, так само важливо, що потім Зеленський звернувся до парламенту, він подякував в першу чергу найбільшому другу України, пану Джонсону, і британському народу, британському уряду за ту велику допомогу, яку надають вони Україні і військову, і економічну, і гуманітарну, і також зазначив важливість сьогодні українського парламенту, який дійсно працює в одній партії, і це Україна під одним прапором, і це український. Це варто шанувати, гуртувати, плекати, аби от така єдність залишалася. Ну і при цьому тоді потрібно дійсно довіряти депутатам, не блокуючи телеканали і не, ну, насправді так само довіряючи цим демократичним процесам. Власне, сьогодні парламент розглянув 12 заяв, постанов, законопроєктів, які прийняли, і це дуже важливі речі, зокрема, заборонені нарешті проросійські партії. Цим, по суті, парламент підтримав відповідне рішення Ради нацбезпеки і оборони. Також дозволили силам тероборони брати участь в бойових діях на лінії зіткнення, там, де відбувається, власне, бойові дії. Парламент сьогодні прийняв важливу заяву, якою визнав Російську Федерацію державою, що спонсорує і підтримує тероризм. І це наша наступна така дуже важлива деталь для того, щоб Російська Федерація, її влада і всі причетні до війни в Україні отримали покарання, були засуджені. Також ми внесли зміни до Кримінального кодексу, яким розшифрували, що такі воєнні злочини. Це важливо в контексті співпраці України з Міжнародним кримінальним судом і для того, щоб от всі покидьки, які воювали в Україні, отримали кримінальну відповідальність. Я особисто вважаю, що от в цьому списку Бучі, як ми його називаємо, мають бути не тільки військові, а всі пропагандисти, всі ті, хто були причетні до розпалювання ненависті і ворожнечі, і по суті несуть
цю таку колективну відповідальність російське суспільство за війну проти України. Ну і от один момент, в якому там думки залу розділилися, дуже принциповий для нашої політичної сили, адже Європейська солідарність – це ідеологічна партія, це те, що, на жаль, керівництво парламенту не підтримало нашу позицію поставити і прийняти закон про те, що Україна доєднується до всього цивілізованого світу і вшановує пам'ять про Другу світову війну 8 травня. Ну, от оцей день Побідобісія, 9 травня, ми скасовуємо, тому що на ньому, по суті, базується ідеологія сучасної фашистської Росії. На жаль, не вистачило тут от позиції. Тим, хто сьогодні приймає рішення, не поставили цей законопроект нашої політичної сили в парламенті на розгляд сесійної зали, хоча він має позитивні реакції комітету профільного, і парламент прийняв таку, як на нас, ялову постанову, якою просто засудив в чергове агресію Російської Федерації в Україні і зазначив, що Росія дійсно намагається приватизувати велику перемогу в Другій світовій, яка належить і українцям, і взагалі союзникам всім по антигітлерівській коаліції. Нам вважається, що напередодні 9 травня, коли Росія знову будуватиме своє Побідобісіє цього дня, коли Червоною площею в Москві можуть маршрувати ті колони, ті бригади, батальйони, які брали участь в агресії в Україні зараз і потім повернуться на фронт, то нам важливо жодного більше дня спільного з Російською Федерацією, цією державою-терористом, цією країною-агресором неможливо мати. І от таку позицію ми відстоюємо. Ну, але, на жаль, бачимо, що ідеологічна партія залишається от в Європейському парламенті такою жорсткою проєвропейською, проукраїнською ідеологією. Це Європейська солідарність. Інші партії, будемо сподіватися, тільки йдуть цим шляхом просвітництва і усвідомлення, що армія, мова, віра, українська історія – це те, на чому базується сучасна держава. Україна точно переможе, і всі ми разом над цим працюємо. Дякую всім, хто дивиться мій YouTube-канал. Підписуйтеся, будь ласка. Буду дуже рада відповідати на ваші питання і відчувати вашу підтримку. Все буде Україна. І ми в Україні зробимо все, що змога, і все, що треба, для того, щоб Україна постала знову як незалежна, суверенна, незагрожена країна. Дякую вам за увагу. Слава Україні!